Дозвольте привітати вас з таким великим святом єднання України з Днем Соборності. Для нас, для українців, це свято дуже визначне. Воно поєднало схід, захід, північ, південь. Воно є досить актуальним для сьогодення. Сьогодні разом об'єдналася вся країна. Різні погляди, різні думки, віросповідання. Але всі ми тут єдині за нашу волю, за незалежність. Вітаю Україну з Днем Соборності. Хочу побажати людям миру без цієї війни, щоб Україна була ціла, як раніше. Зі мною тут люди зі всіх регіонів України. Ми всі дружимо, порозумілися, живемо однією сім'єю. І хочеться, щоб всій Україні так було. Вітаю Україну з Днем Соборності. Бажаю миру, мирного неба над землею, над головою всього, да. Щоб быстріше це все закінчилося, ця неоголошена, так сказати, війна. Людям що можу сказати? Най вони вірять в нас. Вірять, надіються. А ми зробимо взамін це все. Вітаю Україну з Днем Соборності. Україна єдина, ми переможемо. В єдності наша сила. Тільки в цьому.